O da alır. Sen hangi telefon? O bir telefon. Zahmet olacak siz gözde, gözde go buradan çıkın. Şekil buradan çekerim. Ha? Kızın kedi. Lan şimdi buradan canlı açıyor, oradan kamerayı çek. Dine nömrəni. 23-23-ə təzə nömrəni dinə. 23-23-ə öz nömrəmdir də, təzə nömrəm. 75-97 kodu deyin bana. Bircə deyək, mən sizin sorularınızı komentarlarım, hamısını cavablandırdım. Çox, çox, əladır, əladır, super. Donma yoxdur, bir şey yoxdur. Su, dostlar, danlığı paylaşın. Əziz dostlar, xayiş edirəm artıq dərəcdə, hamı ekranı paylaşsın. Hamı ekranı paylaşsın, ekranı da tıklasın, yəni ki, bəyənsin. Artıq dərəcdə xayiş edirəm sizdən dostlar. Başımıza dönərəm. Ermənilər ola bilər ki, efiri vurmaq istəyirlər. Amma ki, onun mübarizəsi bir dənədir. Dayanmadan tıklama olsa, heç bir efir bağlanmaz. Və proses başlayandan sonra kimdən nə qədər gül olarsa, o qədər gül atsın. Başqa bir hədiyə atmasın. Gül, ancaq gül, ki, spama düşməsin. Mənim əzizlərim, sizin başımıza dönərəm. Hamı paylaşsın. Ara gəlməlidir. Qaqa, məni də eşitirsən, mənim moderatoru ver. Birdən burada kimsə nəsə quşlarsa, mən burada bloklayayım tap-patap. Moderator verirəm sənə, Samir. Hə. Verdim. İndidən siz ekran vurun, ekranı vurun. Əziz dostlar, hələ hədiyə göndərməyin, siz başımıza dönərəm. Hələ... Hələ göndərməyin. Ara gəlir bu, sən soruş ki, bu interneti var mı? Girmirsən Wi-Fi-ya. Sağ ol, sağ ol. Yaxşıyam. Allah razı olsun. Əleykümə salam. Hər kəsə salamlayırıq. Əziz dostlar, indi Elmanın başı biraz qarışıqdır. Sizin başınıza dönərəm. Hamı dayanmadan ekranı paylaşsın. Ekranı da tıklasın. Əleykümə salam. Privet Aysel. Salam, əleyküm. Salam, əleyküm. Hoş gördük. Sən Wi-Fi verirsənsə də, Wi-Fi-dən kəsirlər. Ay, sal, yenə başladı donma. İndi necədir? İndi başladı donma. Bəyək bomba idi. İndi necədir, indi? Təzdən. Salam. Belə də ya, taksi bir. Sözlər. O biri, ay, Həsən, başıma dönərəm. O bir şeydən, o qəbul eləyə bilmir qəsisi boyu. Başa düşürsünüz. Bizdən də gəlir, yəni də şey gəlirlər. Bir dənə telefon da tutardım. Mən eləyirəm mən sizə başımdan. Mən eləyirəm. Ara cəmaatı hörməsi istəyir. Mən buradan girirəm bu donu. SMS gəlmir. Mən nə edirəm? Yatır, onda oradan çəkiliş edir. Sən YouTube-a buradan girdin. Sən Wi-Fi paylaşırsan o telefondan kiməsə? Yox. Onda bir bu telefondan çəkiliş edir. Ay, yox, ego qalsın. Həm orada çəkiliş edin, həm buradan da çəkiliş edin. Daha o şey heç nə eləməyəcək. Çəkiliş. O bir canlı da açılır indi. İki dənə telefondan canlı olacaq. Qurban sizə. Kim istəyəcək, keçəcək ora. Bəlkə oradan canlı açıq 23-23 ilə qoşul bura. Hə. Buradan canlı açıq. Buradan canlı açıq, qoşum səni bura. Buradan canlı açıq, qoşum səni bura. Adam buradan? Hə. Yox, buradan, buradan. Mən bundan çəkiliş aparım. Bundan canlı açıq, qoşum bura. Bomba olacaq. Yaxşı, biz yerəsəmiz. Hə. İnternet birinci normal nə olmuşdu? Donmurdu. Amma bu internetdən də gəldirəm, əzizim, gəldirəm. Uşaqlar, ekranı bəyəndin, bəyəndin, başınıza dönərəm. 19 min, qaldı 19 mində. Bəyəndin ekranı. Nə olar ki, siz bəyənərsiniz? 118 nəfər burada var. İndi Misiri biz gözləyirik Subxanla. Qurban sizə. Tıklayın ekranı. Gəl, gəl, burası.
Bir dəqiqə düzəldirəm. O birini də açıram, bu birini də açacağım. İki dənə problem istəyirəm. O qalsın belə. Əziz dostlar, xahiş edirəm, ekranı bəyənin, paylaşın efiri də, xahiş edirəm, hamınızdan. Əleyküm əsəlam. Əleyküm əsəlam, əziz dostlar. Hamı ekran tıklasın, hamı paylaşsın efiri. Bütün dostlara, kim kimdə dostluqda varsa paylaşsın. Məhkəmə ucə başlamalıdır. Dəqiqədən dəqiqə, yəni ki, gözlüyün indi olacaq. Amin, amin. Allah bugün bizi sevindirsin. Allah elə eləsin ki, məhkəmə yəyin ki, bizim yəyin ki, qardaşlarımıza polis olsun, plus olsun. Qurban Allah. Baxalım. 20-20-sə girdi. 20-20-sə girdi. Arribiyata previzli, ne znaite? Ha, Misiri gətiriblər. Dostlar, Misiri də gətiriblər. Misirini gətiriblər, əziz dostlar. Hə, hə, əsas odur ki, gətiriblər. Əziz dostlar, hamı ekran tıklasın. Hamı ekran tıklasın. Hamımız ekran tıklayaq. Sostuva nümayəndəsi də burada. Hanı sənin kameran, hanı? Bu da. Şahid hanı. Qaqa, sən Hüseyin Avşir qoşmuşsan. Yox, hey, qardaşım, şey, Zariyatqaya qoşmuşam. Bir dənə Zariyatqadan çıxar. Altı rəqəmi çox gəlir. Valla. Salam. Para gəlir. Salam, salam. Səmir, salam. Yo, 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 yo. Ondan da deyil. Rast çəkdir. Ondan da deyil. Qoy Zariyatqaya, qoy Zariyatqaya. Elvan, bilmirsən hansı tərkib baxır indi bu işə? Misilin ziyanına çıxaran hakimlərdə, yoxsa bir dəfə xeyrinə çıxarmışdılar. Həmin hakimlərdə. Xeyrinə çıxaranlar. Hə. Ay, inşallah yaxşı olar. Biz bilirik ki, ekran dolu, ola bilər hər şey. İnşallah heç kim tərpəməyəcək. Tərpəməyəndə nə olur? Səs donmur. Qurban sizin gözlərinizə. İndi neyin ya? Yəni, olanımız budur. Gəlməmişik ki, bura ki, şey, profesional aparatura görəcəksiniz. Qoşul bura. Elman, diasporanın sədri gəlib, Hikmət Cavad. Hə, diasporanın sədri buradadır. Hikmət Cavad özü burada, nə yaxşı? Yox, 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 Hikmət Cavad yoxsa, diaspor yox. Fasosman nümayəndəti buradadır. Hə, onu heç an gördüm. Hikmət müəllim demişdi ki, göyə gələ bilsə gələcək, amma başqa nəyəsə iclas var idi diasporalarla bağlı. Yəqin gələ bilməyib onda. Artıq hamı ekranı paylaşsın. Hamı ekranı paylaşsın. O biri səhifəni açırsan. Canlını. Hə, açıram. Elman, uşaqlar bir sənə nə deyirlər? Deyirlər ki, qonaqları bir səhifəyə al. O birisindən ekranı zəbis eləyə bilsinlər. Çünki ora qonaq düşəndə biraz pis olur da. Birindən heç kəsi qəbul etmə, hamını bir dənə profilə qəbul et.
Sən 2 dənə profildən niyə girirsən, qardaş? 20-20-ci qoşu dedim sağa. Sən nə qarmısan? Burdan da bu profilə girmişəm, burdan da. Haa, 23-23 nə? Sən bu səhifələ girmişsin, düz girmişsin. Elman, 23-23-ə heç kəsi qəbul etmədi. Ondan atılacaqdır. Mən 23-23-ə, o bir kürək olan səhifədir. İkisi də kürək olan səhifədir. Kim açıb canlı? Mən açmışam. Salam verir. Mənim çəkim olası deyil ki, o olacaq. Qardaş, sən bunu bura qoş, bura qoş, bura qoş, da bura, basta boyma. Hamı ekranı bəyənsin, tıklayın ekranı. Bu şərəfsizlər indi girəcəklər, başlayacaqlar, şikayət alın. Sən buradan canlıya çıxıb, nə qədər? 23-23-ə girsin, yenə taqan edin. Oradan isən qədər. 176 nədir? Bu iti. Bax, sən canlı basın. Bax, mən də deyirəm. Has kanalla girirsən? Mən 23-23-ə misirasını deyə girəm. Hanı? Yo, məhkəmə indi başlayacaq. Misiri artıq gətiriblər məhkəməyə. İndi hazır olun. İnşallah yaxın bir zamanlarda o işə başlayır məhkəmə. 23-23 deyil. Geri çıx. Geri çıx. Bax, ayırma. Əziz dostlar, 177 nəfər də var burada. İnanıram ki, hamı da indi dua oxuyacaq ki, Misiriyən ki, bugün plusa olsun bu məhkəmə. Qurban sizə, həm də ekranı da tıklayın. Düşmən gəldim, yox qardaşım, yox, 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 yox. Acun xanım elədim, mənim salam söylürsün. Ha, məndən də salam. Çox sağ olsun, minnətdarlığımızı bildirdik hamının adından. Ay, Elman, proses başlayanda, proses başlayanda, bu telefon var, haradan mən danışıram. Sən, Elman, çox şey edəmə. Oy, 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 söndür, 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 brat, söndür onu. Hə, söv. İyi qardaşım, orada belə bir sıxması çox adam da qəbul eləmir də etdirə. Elman, eşdirsən. Bax, internet düzəlib. Özüm ölüm düzəlib. Xəmir, nə işdə nə da izləyək? Çıxıb onu Selmana atdilini canlı atıqdıq. Вот другой вопрос. И никого туда не пускал вообще, чтобы ребята скрин-рекорд могли делать. Да, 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 мен де он демишем. И пусть комменты отключат там. Йо, комментарий, йо, комментарий, все олада, понимаете, жанлы. Elman, salam, akşamın xeyir, hamımızın akşamı xeyir olsun. Neçə dəqiqə məhkəməyə başlayacaq? 2-3 dəqiqə giririk də, indi bu dəqiqə qapı açılmalıdır, girməliyik. Allah özü kömək olsun. Əziz dostlar, hamı ekranı bəyənsin. Bəyənsin hamı ekranı. Artıq dərzi xayiş edirəm. Efri də paylaşın. Elman, sən məni işidirsən. Hə. Elman, o bir profildən ayrıca canlı aç. Sonra heç kəsi qəbul etmə. Uşaqlar o profili zəbs edəcəklər. Yaxşı, ondan ayrıca açıb. Buradan eləmək olar, üzə gecdir. Buradan eləmədə. Heç bir prosesi dayandıra bilməyəcəm, Acun xanım. Yox, o biri profildən, Elmanı çıxart buradan, Elman Əhmədov profilini. O biri telefonla girdi, canlı kimi. Yox. Onda başqa adamları çıxart etirdən. Çünki ekran dolur, alınmır elə. Mən də çıxacam, Ulya xanımı da çıxart. Bəli, bəli, qalacam mən. Hə, eşdirsən Elman. Hə, eləyirəm, sən deyən kimi eləyirəm. Uli xanım, пожалуйста, спуститесь, да, если вам не сложно. Düşürəm, düşürəm, narahat olmayın, bir dəqiqə. Çox sağ ol. Əziz dostlar, artıq dərəcdə xahiş edirəm, ekrana tıklayın. Ayda, yenə dondu, brad, dondu.
Все, сейчас дом я захтосар. Adeli, mən də səni bloklayacağam. Sən nə kim deyib ki, donacaq? Nəyə görə donmalıdır? Heç kim də donmur, sən deyirsən donur. Prosta çıxmışlar elə yerə ki, harada Wi-Fi tutur, başımıza dönərəm. Ekran tıklayın. Misiri gətirirlər, ona görə bizi arxa qapıya saldılar ki, onlar koridordan keçsinlər. Yaxşı, yaxşı, Leyla xanım, problem yoxdur, tamam, narahat olmayın. Daha heç kimi biz qəbul edəməyəcəyik. Mən burada oturam. Bəli, bəli, mən burada qanunma saxlayın. Hə, hə, yox, mən içəri girən kimi sazı saxlayacaq. Bəli, bəli, diasporadan gələn var. Mən görsəm ki, uje day çox donma gedir, mən bloklayacağam şeyləri, kommentləri. Diasporadan heç kim yoxdur, Samir. Bəs kim gəlib? Fərid müəllimdir. Ancaq Fərid müəllimdir, Pasostovadan. Hə, Pasostovadan. Hə, mən səhv başlaşdım onda. Səfirlikdən gələn var, amma Diasporun advokatı Volkov buradadır. Hə, çox gözəl. Əziz dostlar, 125K-da qaldıq. Tıklayın, 200 nəfər var burada. 214-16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 
Çox komentə yazmayın. Astrobina bayraqlar. Bayraqları, mən bu bayrağı çox sevirəm. Andolalar, bu görürsünüz mənim bayrağım, yəni ki, şeydədir. Avatarkada da var. Qurban sizə. Sadəcə olaraq bayrağı indi vurmayın. Çünki bayraq göndəriləndə şey olur. Göndərməyin bayrağı, göndərməyin. Donur. Zeynal, deyirsən ki, bayrağı bu. Samir, burada bir dənə özün, mən çox vaxtı danışa bilməyəcəm, çərdə özün yavaş-yavaş o problemi elə gedən. Baş üstə, narahat olma, qardaş. Yaxşı, narahat olma. Sənə bir dəqiqəni atıram, bir dəqiqəni. Gələn dəfə mən ucub olunu şey eləyəcəm. Mən məzlərim, məndə görə efir donmur, qurban sizə. Mənim efirim, yəni ki, mən qalxsaydısa, məndə nəsə donardısa, siz mənə belə təmiz eşitməzdiniz. Yaz nəyə, brad?
Efirin de tertemiz olacaq. Artıq dərəcədə xahiş edirəm. Hamı ekranı bəyənsin. Güc bəyənməyə versin. Ekranı hamı bəyənsin. Misri gətiriblər. Artıq vot-vot başlayır məhkəmə. Qurban sizin gözlərinizə. Hamı ekranı tıklasın. Və proses başlayandan sonra gül olsa mənə yox. Elman profilinə, Elman profilinə, yəni azadlıq mübarizəsi profilinə göndərsin gülü. İmina gül. Bir meçeri meçer çıx ver onu bana. Tətiliş mən çəkəyim. Оля, вы зачем поднялись? А, я не знаю, мне запрос пришел. Выйдите, да, пожалуйста, наверное, нечаянно. Сейчас. Спасибо большое. Сейчас. Отключиться. Случайно. Ekranı hamı bəyənsin. 175 kadı qalıb, dostlar. Hamı bəyənsin ekranı. Hamı, ha. Hamı bir kimi. Hamı bir kimi ekranı tıklasın. Artıq dərzdə xahiş edirəm dostlar. Bunlar Wi-Fi-dan kənarda deyanlar. Ona görə belə tutur yəni ki, indi internet. Güldən başqa. Heç nə göndərmir. Bir dənə azadlıqların dediyi, onun zəşrət ilə söhbət yox. Bir dənə. Orada əsas yox, hələrində əsas yox. Şah, vurursa, şalları göstərirlər. Biz şahın ətini ekspertizədə neçə millimetrdir, neçə santimetrdir, o yaralar da yoxdur. Hadisə yeri mən söyləyəm, hadisə İraqda, amma burada emadindədir. Arasında 8 qatılır. Görçək telefon orada. Telefonun çevstardır, ümitlidir, şeydir, düzü koşa bilərlər. Amma Sputnik o şey Damat onlar ona görə ki, internet zəifdir. İndi otaqda bağlı otaqda çıxan kimi məhkəmə zalına keçirik. Sırada indi məhkəmə zalına keçən kimi internet yaxşı olacaq. Məhkəmə zalına.
Geçin. Yeni sezon başlıyor. İnşallah yaşlı olur. Tamam. Yaşlı olur. Artık bizim icidimiz de geldi. Bəziz dostlar, xahiş edirəm artık da yazdı ekranı bəyənin. Ha. Yazmışam. Ekranı beğenmeyi unutmayın. 200-300K olur. Ne olur be size? На конец украинцев, на пустоте, а по уголовной ответственности. Пусть это открывает. Он материалы нам составил,
Уважаемый судья, вам обращаюсь. Почему не пришел прокурор? Закон создан для азербайджанцев, кажется, это на беспредельные. А по вашим законам даже не уважает ваш прокурор. Стыдно вам. А мы даже обаиваем на Зенду, а, прокурор? Сейчас без интерфона есть. Да, нагер, а что там, что там? Прокурор, вы будете на видеоконференции, чему вы не прибули за все до засідання? Повідомляю, що провадження розглядається колегією суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Київського апеляційного суду. Сьогодні судилася на Мосі Назарка. Ну, у вас результат судового засідання 2 дня. Ya dava salmayın. Dava salmayın bir tane. Ya dava salmayın. Я проблем со слухом. Такой судовом заседании берет участь в обвинувачении. Поки що розглядається прокурор і захисник. Екрану ворон, дослав, екрану ворон. Після того, як вирішить питання з перекладачем, прокурор є відводи? Захисників є відводи? Момент
для Кирилла. Вы, ваша свита дозволяет, если это порядок, Так, ваша честь, подъем материал справа, так, помоложим. Судьба подтверждает эту криминальную ответственность за завидование правил. Вы в будний час можете вернуться в суду для того, чтобы здесь иметь эффективный переклад, для того, чтобы чутко спустя говорил, чем хохорил, те, что складно, для того, чтобы могли здесь иметь переклад, такие кивали. Зрозуміло. Повідомте обвинуваченим, що в них є право відмови складу суду. Секретарь, что у вас есть Сразу двоим нельзя, по одному задавать, мы фамилию и имя хотим услышать. Кому вы задаете? Вы сказали, так, по одному просят, да, вы сказали прежде судьи. Переводчик, будьте добры перевести. Так, честный склад суда, так. Можно из них мои выставить, если что пожелаю. Уважаемый переводчик, будьте добры, и пока я не скажу свое слово, они не имеют права назначать. Будьте добры сказать, что я, гражданин Азербайджана, прошу, чтобы уголовное дело по особо тяжкой статье, которое нам инкриминируют, начали по санкции, правильно, задавали вопрос по одному, кого обвиняют. Классно, чтобы все криминальные проводили, задавалось. Понимаете, обвинувачиваем, что судовое заседание ведет головучий, а не обвинувачиваем. Головучий, судья, главный судья, должен вести уголовный процесс. Запитайте, восстанет. Вы не перебиваете меня, я сам разговариваю. Я тебе слово говорю, вы мне спросите, задали мне вопрос. Я на вопрос отвечаю. Уважаемый суд, который главный судья, должен отталкиваться по Конституции уголовное дело Украины и трактовать законы Украины. По этим трактованным законам они должны по одному, по особо тяжким, чтобы я понимал, что я как основной министр это улегчу факт. Не так, что обеих сразу. Он должен по одному спросить у нас. Я прошу это, я больше ничего не требую. Просто, щоб окремо так, питання окремо суд так. Суд поставить так питання, як він вважає за необхідним. Не вважає, що він так не вважає. Консул, ви пройшли всі ці документи з рук на консул, повторюйте. Ні? Почому? А почому консул не пройшов з Азербайджана? Подайте документи, що тут присутствует консул. Эти нарушения будут прямо отчетные для иностранных дел и омбудсмена Азербайджана. Суд звертается... Нет, почему нет? Я имею претензии. Я не доверяю украинскому суду. Суд звертается до обвинувачения. Я не доверяю украинскому суду. Суд звертается... Суд еще раз хочет отчетать, что судовых заседаний має бути порядок. Ну, порядок, это сами лише з дозволу головуючого, будь-хто може висловити. Суд не обмежує судовому засіданні в тому, щоб надати суду ті пояснення, які стосуються предмету розгляду даного провадження. Тому суд вкотре закликає всіх, зокрема обвинувачених, дотримуватися порядку судового засідання. Будь ласка, якщо ви будете порушувати порядок судового засідання, суд буде вам робити попередження, і ви знаєте, що в такому випадку, якщо це не уможливить подальший розгляд провадження у зв'язку з поведінкою учасників провадження, то зокрема обвинувачених вони можуть бути видалені. Екрану беянен, Шахар, екрану беянен, на бажарсіз екрану беянен. Звертається до перекладача.
обвинуваченим вручені пам'ятки процесуальних їх процесуальних прав, але вони, звичайно, українською мовою. Тому я попрошу. Вам зараз буде перекладач. Я і в Білорусі, і заголовно. Перекладач. А вона краще за ці права ставити? Вона нам там пам'ятка про соціальні права. І ви, будь ласка, здійсніть переклад. Стой секунду. Будь ласка, перекладіть права обвинувачення. Я зараз слово хочу сказати, то що там. Ні, поки все йде, повинно бути за процедурою. Чого? Ви звернетеся, дасть вам можливість висловитися. Я прошу, Валерій, стань за адвоката. Я хочу, щоб моє ім'я, фамілія, произнесено було, мене би спросили вопрос. А я Президенту Зеленскому пусть именно решит этот вопрос со своими беспредельными судьями, которые ведут именно беспредельные отношения. И мы по закону Дубы, по закону Дубы Украины, братские отношения. Зрозуміло, ваша честь. Тобто, ви здійснили переклад? Так, ваша честь, здійснили. Запитайте кожного з обвинувачених, чи обвинуваченого Гасімії, зрозуміли його представлені права? Мои права, которые все были нарушены, вы их не прочитали, что вы не ведете по закону в суд. Я не доверяю украинскому суду, на отходы не буду давать. Но мне это будет своя фамилия. У меня есть фамилия, имя, которое мне родители дали. Никому не позволит. З'ясовує у своїм провадженні, чи є клопотання до суду. Замнам файлашен, достар. Самир, бурда санса коментари стирсанац. Суд, як повідомив мій захисник із землі Місіор, він просить включити гучну мову, щоб було чути позицію прокурора, оскільки ми не зможемо надавати далі подальші відповіді, бо репліки на висловлення прокурора, який здійснює державне обвинувачення, має бути присутнє судовому засіданні. Суд зараз зробив максимальний звук, і якщо буде погано чути, то тоді ми зобов'яжемо прокурора з'явитися до суду. Максимально звук, моя вопрос не чешется, у меня контужи, у меня уши. Я не слышу, что так головой. Я особо гражданин иностранный. Я иностранный гражданин. Захисник добрый. Чи правильно мы разумеем вашего захисника, чтобы он в такий спосіб не розуміє, Валерій, не може почути прокурора, він просить, щоб було чути прокурора, бо він не чує, що він говорить. Ми ще раз кажемо, що ми максимально, якщо цього недостатньо, пусть суд пройде. Я не знаю, що перекладач переводить. Валерій, я не знаю, що це за максимально, я не знаю, що це за максимально. У мене уже права живе. А не хочу зараз суд перевести, не нужно. Расимилия. Слушаю. Как мы слушаем вас, уважаемые. Еще раз вас просим затребовать. Я веду спокойно. Если вы мне будете давать разговаривать то, тогда я буду молчать до этого момента. Вы мои слова перебиваете. Мы не просим у вас никакой ответки, мы лишь просим для того, чтобы вбиралися під самотойним судовим засіданням, не порушили порядок. Не більше того. А, ви просите? Паші, ребята, чистий. Хорошо, вважаємо. Я вас услышав.
Так, шановний суд, там же я подавав через канцелярію клопотання про долучення до Kardeşim, ne kaldırma, normal eşit olmalı. Є на аркуші провадження 65, про бажання про долучення доказів. Провадження Київської апеляційної суду перебуває на розгляді апеляційна скарга. З метою повернення всебічного розгляду апеляційної скарги прошу долучити до матеріалів справи наступні докази. Ухвала Обухівського суду про виправлення Українській ухвалі суду від 4 грудня 16-го. Ти переможеш чинарку 4 листопада, 16 листопада, так? Копія договору. Воліїв. Ми з вами домовилися. Дивіться, будь ласка. Продовжуйте. Так, продовжуйте. Наступне. Копія договору оренди житла. І вмовляє смітати. Копію листа тимчасового повіреного справа Азербайджанської республіки від 22-го. Викладено, не зацінили. Так, 22-го. 9-го. Я перепрошую, будь ласка, туди далі. І звідти знімайте. Захапайте. Сабину Алиеву, дать документ, что закон не нарушается нашим 21 числа, а 27 апелляционный суд этого же здания подтвердил, что все наши законы нарушаются, суды проводятся без нас, без переводчика, без адвоката. Тем не менее, из зала суда удаляются диски. Тем не менее, омбудсман Украины ни разу не захотел разобраться в этом уголовном деле. И нам по беспределу дали 8 лет, без доказательств, без улик, без ничего. Сейчас перейду ко второму. Прошлого ухвалу вы, уважаемый суд, обманули нашего консула тем, что сказали, что ваш секретарь, точнее, обманул. Сказал, что Гасану Мессира судьи не хотят видеть, а Гулиев Суфан придет, но Гулиев Суфана не привели. И провели суд без нас, без нашего разрешения, без нашего подписи. Даже на видеоконференцию не вызвали. По особо тяжким статьям украинские правосудия уголовного дела не имеют права даже проводить по видеосвязи, потому что в СИЗО, в Лукьяновском нет переводчика, который будет переводить на что-то. А по видео непонимаемый переводчик, о чем говорит. Из-за этого вы провели, нарушили все конституционные уголовные кодексы своей же страны. Вы имели предвзятое отношение из-за того, что я ветеран Второй Карабахской войны, воевал на Горном Карабахе, говорил, Ереван — это Азербайджан. Я снова повторяю это, Ереван — это Азербайджан. И буду повторять везде. Вы не привели меня на суд. И провели санкцию с опозданием после того, как она потеряла законную силу. Я говорю про прошлую. Следующее, самое последнее, которое 40 дней было. Вы снова же назначили два суда, не привели нас ни на один суд. Снова же переназначили. Откидываясь какими-то бумажками, что комбой сломалась машина или что-то еще. Это не наше дело. Два граждане иностранные, Азербайджана, находятся незаконно в вашей СИЗО в тюрьме. Я это считаю как пленных.
То, что вы нас похитили, я здесь держите. Незаконно. По сфабрикованным делам, которые же вы сами же друг другу руки моете, занимаетесь. Уважаемый, я в устной форме говорю. Я говорю, что вы все услышали. Хорошо, я до конца договорю, я говорю. Почему вы не переводите заявление сейчас, после того, как 40 дней законный суд, как вы проводите? Уважаемый Еще раз звертаюся до обвиненого, зокрема, зараз за Семеновича, Юрійовича клопотання. Я сказав на форму своє клопотання, я обратився к народу України. І у вас є клопотання? Пан Сандовар, Весалтат. Пан Сандовар, Весалтат. Просколка радіо. Немає, нічого немає. Дякую. Вона мене. Суд звертається до захисника Волкова. Ухвата була під 4 листопада, так? Так, виправлена. Чому виправлення було? Тому що суддя в ухвалі, якщо ми оскаржували, так, зазначив ризики у множині. Не вдачі, бо у вас дата в 4 листопада. Не вдачі, зрозуміло. Нам водичка нужна, у нас плохо себя чувствуем, водичку нам нужна. Что, у вас здесь воду не дают, как обвиняемым? Умирать здесь? Мы не можем, если у вас есть... Вот здесь можно сходить купить, мои лима воды. У вас есть водичка у кого-нибудь? Говорили, у тебя нет? Воды лима? Додала стекло. Степану плохо, водичку дать? Есть магазин здесь? На продание? У вас есть магазин? Мы пытаемся до захисників. 18 минут нам, не можем образовать? Якщо
захисники, ви можете організувати те, щоб ми могли працювати родичі, знайомі, діаспора, щоб дали позову обвинувачення, якщо ми не заперечуємо. Чи нам оголосити перерву? Все ідеально. Он договорился, это бурбан, просто магняк. Балтам пляну. Кто может сбегать за водой? Давай, секунду, скажи, что один. Ассаламу алейкум, рахматуллах, баракатум, брат мой. Эрну, кардашма, ассаламу алейкум. Да я без оружия, не переживайте, что проблемы, закрытое место, ребята, что это такое? Что это такое? Я сам служащий, я безопасный человек, не переживайте. Мы служим народу Украины, так что не надо ко мне, но я не могу ничего делать. Да я нормально, я говорю вам. Bir de Almanya'da olan büyük kardeşlerim Ali Osman, Türk dünyası, Bozguslara, selamun aleyküm. Germanya'da bütün Türk kardeşlerimize, Avrupa'da olan her bir Türk kardeşlerimize her gün selamlıyorum. Azerbaycan'a ben çok destek olanlar var. Devlet Başkanı'nın partisinden olan insanlardır. Çok sağ olsun, var olsun. Her birine minnettarım. İnşallah hakikaten diyebiliriz. Türk yasta sayfasından için Türk'ten esir olabilmezdi. Türk ayağa kalkanda uçaklar hamuzdan. Bunların 1000 tanesi bölgesi aşağıda spesnaz köşüklər fərq eləməzdir. Spesnazın cavabını verməyə bacaran olanlar. Hər bir cavabını verəcəyik. İnşallah Allah'ın cümləsi, Allah'ımızda güvənirik. Kimsə də mənim, bir də orada şərəfsiz uğraşlar var. Kimsə mənim dinimə əqədimə ilişkirsə, dinimə ilişkirsə, o insanların öz əqədəsini tanıyır, tarixini tanıyır, mən kökünü tanıyır. Yatda saxlasın ki, mən namaz qılıramsa, heç isə onun daxilisi yoxdur. Heç isə onu eləşir, söz deyə bilməsən, mənim saxalımda, mənim də təhbir barmağıma. Mənim təhbir barmağım həmişə yukarı qalxır, Allah haqqlardan şükür deyirəm. Kimsə də mənim sizin saxı sözü isə o qox yeri gələtir, anlasan sizin ağzısındır. Bəlkə də eşitsin onu. İkinci tərəfə. Məlumat yer var, yalanla Kanyevskin adına məlumat yer var. Burada konsol, bu bir dəqiqə icazə verin, gəlin, bura burada söz bir tərəfə olmasın. Artı tərəfə qarşı ilə böyük hörmətlə yaxınlaşırsınız bura. Səfir tərəfindən gəlibsiz məhkəmə. Düzdür, yoxdur. Siz keçirsiniz vəsiqə ilə keçirsiniz. Keçmək ehtiyacı yoxdur. Niyə? Keçmək ehtiyacı var. Səfir mənim məhkəmələrimdə heç bir səfir nümayəndəsi məhkəmə girəndə keçməlidir ki, deməli üçün səfirdən burada nümayəndə var. Keçmir. Niyə? O elə bir şey göstərir ki, səfirdən burada adam yoxdur. Siz burada bir insan kimi, bir vətəndaş kimi, xalqın, millətini sevən insan kimi, bizi sevən insan kimi, biliriz ki, biz düzdür, bizi şəriyib və qoyaq, ona görəm gəlib sizlər ki, sizə. Mən sizə elə qəbul edirəm. Bundan da sizə elə qəbul edirəm. Siz səfirin nümayəndəsi dözdür. Səfirin nümayəndəsi olsaydı, siz ki, səfiriz burada vəsikəyiniz. İkinci tərəf. Siz səfiriz. Cavab vermək olmalıdır. Vəsikəyinə keçmişik, vəsikəyimiz də yoxdur. Yox, vəsikəyinə keçirsiniz buradan, siz səfirdən. Keçəndə girişdən qalqdır. Yox, girişdən yox, məhkəmədən. Məhkəmədən yox. Uvaşam, səfirdən. Naşı pasolistə konsulvan davali, bumagi tuşdan yürüyüşdürüz. O da bir başa göstərir ki, səfiri öz işini görmək. Elmirə Axundova sözümü sastırəmək. O şərəfsiz indi mənim dalanımda propaganda aparırı. Qurbanla, Parvin Əbişovla, Zahir Dəmirovla, qaşqalarına o ki, mənim şeylər yalanı yayır. Onların hər bir sortu erməlidir. Onlar şərəfsizdir, qeyrətsizdir. Bir başa sözü deyirəm. Bir də çimdə yalanı da yayırdı ki, Ukrayna'da yaşayan, Ukrayna'da yaşayırsa hamıdır. Misir Qasımı barədə pis keş işləmə olub burada. Olmuyor. Kimsə yarışı Qasımı Misir barədə pis şirləri, kimin Qasımı Misir Nukulistikon əvvəl nəyəsində məşğul olubur. O sözü çatdıran birbaşa, xanımla bir dən qulaqlarınızı yumun. O sözü, mən deyəcəm, mən sözü biləsin, mən deyəcəm, sən hiç görürsün. Eləm. O sözü,
O sözü deyən, o sözü deyən, kişilik elə fəsit gəlsin, subut edir. Subut edə bilirsə, o birbaşa peysərdir. Mən birbaşa deyim, mən sizlərdə çıxa bilərik. Lübay vaxtı mənə sizlərdə çıxa bilərik. Mənim alaqam şeyim, hər kəsdə var, çıxsın mənə sizlərdə sözünü desin. Kimisə sözü var, çıxın, qoğul var, götür çatırsa mənə sözünü desin. Götür çatır onu deyirsə, bax, vallahi, billahi, mən hər kəsə sözünü deyirəm. Sizin yazını deyirəm, ha. Səfir Elmir Afundova yox, istəyir onun oğlu gəlsin, kimi gəlir, fərq eləməzdir. Mən bu şoklar arasında otura dura-dura, gəlib burada mənim üzü olsun, mən o sözü deyirsin desə, mən adımı deyirəm. Mən o insanı əl vurmadan, göz bakışından onu dizlə çöktürərəm. Qoxlayan o insan ki, mən o sözü deyirəm. Ay, şərəfsiz yığına, qeyrətsiz yığına bilə. Siz mənim dalınca danışırsınızdır. Mən sizin anavızı, bacınızı qoruyurdum. Arabadın yıqqasının altında gizlənəndə və arabadınızda şey alandı, sizlə mənə başlayın. Mən qoruyurdum, qardaşlarım. Siz dedin, nə vətəndaşı olun, nə qarəzimizə, nə əskərizə qarqa dura bilmirsiniz. Sizlə kişilikdən danışırsınız. Hələ üstəlik də mənə şərq böhtan atırsınız. Sizin nə kişilikdən, nə mənginizdə yaxşı. Qurban oturur şeydə, 2020-ci ildə Abdanlıq, Abir Terini. Danlıq var ki, 8 iyun ayına Azərbaycan Respublikasının baş prokurorluğu Asılı cinayət işi birbaşa Qurban bayrədə verib Interpola. O insan indi hansı ölkələrdə Avropanın qızılında oturub, Azərbaycan dövlətində prezidentin hansı ölkəsi deyirsə, o pox deyir. Mən birbaşa o sözü deyirəm. Sözün arasında durur. Kim sözü varsa, gəlib orada şey eləməyin, yox, şey eləməyin. Çıxsın mənə sıradan, mənə bilmə darsını. Söz buradan oraya göndərməyə. Mənim onun nömrəsi yoxdur. Olsa mənim özüm üzünə deyərəm. Çıxsın, sözünü deyərəm. Bir də, ən axırıncısı. Cənab prezidentimizi təbrik edirik. Allah sizə ömür cansalar versin. İnşallah gələn ay günümüzdə Yerevan xanlığı da elə bütün Azərbaycan xalqı gedilər. Belə də ki, cənab prezident, bir dəfə kəməsiniz deməsinə. Vallahi, billahi, bir kəməsiniz bilin ki, siz hansı ki Macrondur, Paşinyandır, ki mən də söz deyirsiniz, deyir, bilin ki, sizin arxanızda məhzəsir oğullar var ki, ölmə gedib Azərbaycan bayrağını qaldıracaq, dalqalandıracaq və heç qoymayacaq, o bayraq meynsindir. Sizin əmriniz birbaşa ölməyə getməyə hazır. Birinci ölməyə getmir, öldürməyə gedir. O da bizdə vəsizdən yoxdur. Bizim qabağımızda son adını qabını verib özü gedəcək. Fərq eləmək. Amma bir iş sizin arxanızda şey var. Bir də bəzilər işləyir internetdə yazır ki, mənim əşilə xəbərim var. Canaq prezidentin niyə arxa durmur sənə? Mənim canaq prezidentin arxa durmur, əcəb edir. Kimin başqa sözü var? Əcəb edir. Zəncə məlumat çatmıydı. Məlumat çatanda, düzgün məlumat çatanda. Onda biraz da arxamda. Ənə siz pisliyisiniz. Sizin başqa dillərdə pisliyisiniz dedim axı. Öz dövlətin, xalqın, millətin problemini başqa dillərdə pisləminə. Siz nə şərəfsiz bəzi insanlar var ki, onu özünə təsvalət edir. Siz orada klaviyatur arxasında yazanda bu oğlan elə erməni ilə özgəlçü sözünü deyib, elə buradadır. Bütün Ukrayna sisteminə qarşı bu qardaşla bir yerə durub, ermənilərə qarşıdır, bunlara qarşıdır. Amma arxadan görün, bizimkilər mənə balta vurur, yalanlar şər atırır. O şərəfsiz yığınlardan o şeyin bayatı gəlinlər, o birinci pervi, topuma durub qədirilirsə də şu, əbinin finaq, həmə verir. Əbinin finaq birinci iqtihamda ermənilər tərəfindən verilən iqtihamı, prokuroran ermənilər tərəfindən iqtihamı. Onu bir dənə subudun çıxasını qoysun ortalığa, desin ki, bu subud olunubdur. Birini çıxasını qoysun. Mən bütün subudları internetdə yaymışam. Siz necə şərəfsiz insansınız və sizin kişiliyiniz, mənliyiniz var, yoxsa yox? O adları mədənələrinə istifadə edir, xəsərli də var o şərəfsiz kimdirsə. Adlarını bilirlər, mən onların adlarını qabir edirəm. Belə iş olmur, Мессира Зупана, через представителя посольства, через посольство представителя вашу жалобу передал. Вот до этого времени кто-то к вам, то, что мы с вами составляли в СИЗО, до этого времени кто-то к вам пришел, интересовался, в каких условиях, как рука Мессира. Никто не приходит, да? Азербайджан,
İnsan döyülsüz sizi. Heç biriniz insan döyülsüz. Xarici işlər nazirində oturan siz nə işlə məşğulsuz? Prezident mənə çatdırmır sizi. Hər də siz, sizin kimi şatallara görəmir. Prezidentinizdə artıq söz deyirlər. Siz nə özünüzdə şey deyirsiniz? Sizin elədiyiniz hərəkətlərini görəmir. Prezidentin nazirində açılar. Siz nəticə mundar insansınız. Gəlin çatdırın da prezidentə. Prezidentimiz muqamını şey eləsin, xəbər eləsin bu işdə. Ukraynanın ambusmini bizim ambusmini aldadır. Bu birbaşa göstərir. 25 dənə yazılıb şikayət, zapros göndərir. Zapros göndərir Kanevskiyə. O Peysərə, Kanevskiyə 25 dənə Ukrayna səfirəyə. 25 dənə şey göndərilib. Zapros. Mənim avokatlarıma heç kəsə cavab vermir, amma gizli xarici işlər deputatlara nəsə çağırıb verir. O çağırıb sən verir, o çağırıb sən sifatilə sırparam. Şakal. Наконец-то напишет заявление за то, что он ведет в Украине, в Азербайджане, в украинском посольстве, ведет пропаганду и ведет именно межнациональный раздор. Обязательно, это, да, обязательно это будут. Это есть доказательство тому, потому что он не официально ни на своем сайте, ни на этом официальном сайте ничего не сделал. Тут важно сказать, что та информация, которая размещается, она не отвечает действительности. И те факты, которые там указаны, они искажены. То есть открыли материал отдела и подописывали, что вина, типа доказ. Голос не попадает. Не слышно. Спорили, мадам Кетчу, хотя на все. Прикуда, мы не вас не чуем, мы не бачим, а мы ед. Dostlar, Spesoku kim göndermişdi? Spesoku atında mənə təzədən WhatsApp-ıma atanlar var idi, Spesoku. Dalınla danışanlar. O Spesoku atında zəhmət olmuş. Ha, Buradadır. Səfirin əl adamlarını tapmışım. Özü ağzı ilə deyim, Allah'a bir şey. Çünkü səfirliyi də məlum atıyorum. Allah şahit, ben ölümləri. Adım da deyərim, Anar Məmmədov, Rusiyada deyir. Nömrəsini də atarım. Перерыв закончился? Все. Прокурора ждения улучшите, а? Прокурор сообщил, а когда ты его сидел? Прокурор говорит, что ты хорошо, он наладил меня сложно. А по телевизору можно видеть, уважаемый суд? Прокурор, подключи. А ну не разговаривай. Ай-яй-яй. Kendi sözden başladı, yanvarda. Hamidin haberlere baktı. Kulun! Çumu mu vasile bakır mı? Bir ne görmüyor musun? Ulan adım altına. Ben neyim? Neyse diyorum ben. Başı başka yerim.
Ну, я куда-то мой еду, видите. А у шоколадная часть, там позиция, я? Так, вы вас останете до трибуны. Он же сказал, а сколько занимает. Захнаться, а, захнаться, он на рыце. Захнаться. Вы чуете меня? А он имеет же право снимать, я уже суд снимать, и вас снимать, вы же меня судите, уважаемый суд. Обвинувачений судом, обвинувачений Гасимілій. Суд може зробити друге зауваження. Спасибо за увагу. Ви ще не розмовляєте. Будь ласка, дотримуйтесь порядку судового засідання. Хорошо, уважаємо суд, разрешите висказатися? За процедурою. А ви ж не відповідаєте мені, далі? Ні, уважаємо. За процедурою, яка передбачена кримінальним процесуальним законом, ви ще зробити доповідь, прийнято в судовому рішенні, я за доводі викладені в офіційній ситуації. Апеляція довода. Це має відбуватися в повній печі. Апеляція 24-го. Як би нам сказати, що це? Доповідь ухвалою Обухівського районного суду Київської області від 4 листопада 2022 року. Як вже було сказано, клопотання прокурора про продовження сил затримання передбачено задоволено частково і Salam, hər vaxtınız xeyir olsun. Hər kəs salamlayıram. Xahiş edirəm, mərkəz Maksimlərdir, canlı yayın paylaşıcım. Bir de Elman bəy, o səfirin nümayəndəsini seçin, ondan müəyyən suallar verim de ona. Elman bəy. Elman bəy, səfirliyin nümayəndəsi oradadır. Elman bəy. Səsim açdıq. Elman Bey, eşitirsiniz məni? Elman Bey, eşitirsiniz məni? Gel da gel yerine de ya. Elman Bey, eşitirsiniz məni? Dur burada sakin. Yoxunca qoymadan da gələn insançıya çıxsın. Sakin ol ya. Burada bu söhüşlü yazı yazan kimdir? Moderatorlardan. Bağlayın da onu. Qurban olum sənə. Heç kimi efirə alma, потому что səs kəsilir полностью. İkimizi də sal aşağı. Sonradan qoşarsan. Çünki heç bir səs gəlmir. Komentariyanda söndürmüsə heç kim yaza bilmir. Yaxşı mı? Təzdəndir. Ay Elman, deyirəm heç kimi efirə qoşma, потому что səs kəsilir, heç nə işitmə olmur. Yaxşı oldu. Hı-hı. Zəfərin anıdan
Таким рішенням не поводилися захисники до больниці і подав дві апеляційні скарги, решти як існує, так і Гудієва. В апеляційній скарзі захисник до больниці в інтересах Гасімілі месьє Гельман Оглин просить прийняти апеляційну скаргу до розгляду, скасувати ухвалу. Змінити запобіжних заходів обвинуваченого Гасімілі з тримання під вартою на порушення. Забезпечити обвинуваченого Гасімілі для часу розгляду даної скарги. Буде на апеляційна скарга в інтересах Гудієва, який захисник просить скасувати ухвалу. При тому, що до цього часу Бозор також вказував на ризик як знищення, сховання або розпространення речей, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального провадження. Незаконно вкладати і в цьому кримінальному провадженні. Такими висновками позиція зазначає, не вказує, які саме докази надав прокурор, на яких дарбичах справи, вічі ці докази, зазначені у хвалі не зазначені. Це лише формально вважає, що ризик залишився актуальним. Не зрозуміло, чому при вирішенні передання про продовження запобіжного заходу суддя не взяв до уваги суттєве зменшення ризиків, відсутність доказів, які вказують на наявність ризиків. Ризик того, що Гасімілі буде переховуватись від суду, даний ризик стосовується тим, що Гасімілі має підстав для переховування суддівських обвинувачень. Захисники самі ініціюють, що проводити максимум часу судді для швидкої закінчення судового слідства, навіть під час повітряної тривоги, після закінчення робочого часу. Сім'ї до взяття під варту офіційно працював, а має стані соціальні зв'язки, дружини, офіційне місце проживання та роботу. Раніше до кримінальної відповідальності не притягується, має виключно позитивні характеристики, має нагороди за участь бойових в Другій Карпатській війні, звільнення азербайджанської території, яка була агресована, тобто жодних підстав вважати, що перебуває, що на вході більше чи мірі кримінальні заохорушень немає. З моменту перебування під вартою, на сім'ї жодного разу не порушив закон. Таким чином, характеризуючи особу на сім'ї, не має жодних підстав
данный час отражают еще основания политики из этих предупреждений частинной прочности, что с индексационной, где можно стать и хорошо, что для отказывания до ближнего Запада выявить внимание Федбатуи, то есть застосование іншого не пов'язано з тримання журналістів. Суддя ігнорує процедуру, які вже досліджувалися в дослідженні судді, та враховуючи, що повідомлення про підозру відносно Гасімілі обґрунтовується достатньо суперечливими показаннями свідків, в тому числі, якщо брати підозру вчинення. То навіть ніж не належить Гасімілі на ножі, відбитку пасів Гасімілі немає, а також ніж не міститься і броню потерпіху. Підпису в частини першої 263 також досить сумнівно, оскільки на зброї, яка вимучалася в Гасімілі, немає належних пасів, немає зброї використання зброї. Наступний блок допитів застосується істотних порушень вимог кримінального процесуального закону. Захист вважає, що ухвала підлягає скасуванню, оскільки 4 листопада 2020 року суд здійснив судове засідання за відсутності клопотання, складеного на Болгарській мові. Тобто судом було порушено право на перегляд та користування відмовою, оскільки 4 листопада 2021 року суд не надав повноваження належним чином підготуватися до розгляду про питання про продовження м'ян запобіжного закону. І підсумовуючи, захисник зазначає, що згідно з частиною 5 статті 199 КПК, Суддя зобов'язаний відмовити у продовженні судово-кримінальних підвагу, якщо прокурор не доведе, що обставини зазначені в частині 3 цієї статті відразовують подальше тримання обвинувачення підвагу. Наступна апеляційна скарга захисника до Даниці подана в інтересах обвинуваченого Гулієва. Також захисник звертає увагу на відсутність доказів, які підтверджують наявність ризиків, та зазначає, що ухвала суду не відповідає фактичним обставинам кримінального провадження, оскільки висновки суду не підтверджуються доказами дослідження під час судового розгляду, а також суд не взяв до уваги а також під час судового засідання прокурор не довів, що з впливом часу подальше продовження мір запобіжного заходу у вигляді тримання під вартом має підстави, а інші міри. Небажаєшся справляшен за мене. Такий як спроба переходитись від суду. Та сьогодні жодним чином суд показує документ, доказ, який підтверджує враховуючи, що судом досліджені письмові докази та підтвердження робив паузу для того, щоб обвинувачені зрозуміли, що потрібно дотримуватись порядку судового засідання. Обвинувачені розуміли і Гулієв зупинили друге попередження за неналежну поведінку в судовому засіданні. Суд ще раз наголошує, кожен з вас буде надано слово. Кожен з вас може висловитись щодо поданої апеляційної скарги. Але суд ще раз наголошує вам, всім, ви не виконуєте розпорядження головуючого. Будь ласка,
якщо ви продовжите таку політику, ви кожен з вас вже має два випередження. Є слово ваше. Ухвалене місце робочим, що Будіїв буде переховуватись. Я можу фінансування на фінансування продовження запобіжного захисту без заяви сім'ячого міста та доказів, чи порушено положення статті 177 КПК України. Повідомлення про підозру відносно підзахисного відносно Гулієва обґрунтовується достатньо суперечливими показаннями свідків та протиріччями. Обставини провадження мають право вважати, що доказ, який обґрунтується підозру, недопустимі в силу статті 87. Захисник посилається на конвенцію, на справу Європейського суду з прав людини Єгою проти України та зазначає, що в даному випадку немає доказів, що підтверджують або вказують на причетність Гулієва до вчинення кримінальних злочинів, якщо повністю повністю. Розкажені ухвалені скарги, що ризик, який враховувався судовим продовженням запобіжного захисту, залишається вдома. Доводи захисту суд вважає непереконаними і, так зазначає захисники, не обґрунтовані, тому відсутні достатні підстави для зміни обвинуваченого запобіжного захисту. Однак захисник вважає, що це такі висновки є лише припущення. Також захисник звертає увагу на істотні порушення кримінального процесуального закону. Звертаю увагу на те, що клопотання про продовження строку тримання під вартою не було виключено обвинувачення мови, яку не було діють, а саме Азербайджану. Це не дало можливості обвинуваченим готуватися до свого захисту і висловити свої доводи щодо поданого клопотання. Захисник зазначає, що такі порушення вимог кримінального процесуального закону є істотними, ухвала повинна бути скасована. Суд має врахувати, що агрокурт не довів про наявність ризиків та про те, що воно не зменшило з властивим часом. Доповідь закінчена. Захисник добровольчий. Підтримую. Зараз суд з'ясовує у всіх учасників лише загальну думку, підтримують апеляційну скаргу, чи не підтримують. А потім кожному з вас буде надати. Це лише загальний Захисник, ви підтримуєте апеляційну скаргу свого колеги, адвоката Добра. Відомовчений Гасмій, чи підтримуєте ви апеляційну скаргу захисника Добраніця? Відомовчений Гудів, чи підтримуєте ви апеляційну скаргу захисника Добраніця? Так, ваша честь. Чи підтримуєте ваше ставлення до поданої апеляційної скарги? Слово надається захиснику Добраніця. Я повністю підтримую апеляційну скаргу, я вже сказав, відносно Гулієва і Гасимія. А також прошу звернути увагу, що кримінальна справа має проводитись відповідно до вимог кримінального законодавства і тим більше до статті 7 КПК України, яка передбачає, що зміст та форма кримінального провадження повинні відповідати загальним засадам кримінального провадження, до яких, зокрема, відноситься і презумпція невинуватості. Коли ми розглядали клопотання прокурора судді першої інстанції, то формально клопотання було подане. Але ж ні в самому клопотанні, ні в рішенні суду, яке ми оскаржуємо, не наводяться документи або докази, на які посилається прокурор, які дають право задоволити клопотання прокурора. На момент подачі такого клопотання мої підзахисні вже значний час знаходяться під вартою. А докази і документи судом вже були досліджені. Тому я вважаю, що якби матеріали справи були реальні докази,
які підтверджували ризик, який передбачено статтею 177, то прокурор мав би на них посланатися, а суд першої інстанції мав би відобразити їх рішення. Незважаючи навіть на те, що прокурор зменшив ризики до мінімальних за стосовом часу, суд спочатку допустив помилку, потім виправив виписку і погодився, що дійсно ризик зменшився, існує тільки один. Саме це стало основою не для зміни запобіжного заходу, а тільки для того, щоб задовільнити частково в частині продовження цієї санкції не на 60 днів, а на 40 днів. Не хочеться повторюватися, але з 9 червня 2021 року мої підзахисні перебувають під вартою без альтернативи. Зі спливом часу ризики ми бачимо зменшилися, проте санкція чомусь не змінилася. Після мого виступу буде виступати прокурор. Він в першу чергу буде посилатись на те, що на даний час існує вирок, ухвалений 6 грудня, тому немає підстав взагалі розглядати дане клопотання. Не повертатись. Є апеляційна скарга, ми її розглядаємо так, відповідно до того, яка ухвала. Вирок нас не цікавить і зовсім не все до уваги не беремо. Я не звертаюся до вироку, я просто наголошую, що зараз буде виступати прокурор і буде посилатися на це. Але я хочу сказати, що на даний час, коли документ не вступив в силу, він перебуває на стадії оскарження. Мої підзахисні наразі є незасудженими людьми. Раніше до кримінальної відповідальності не притягувалися. В них була змога уникнути відповідальності, переховуватися від суду, впливати на учасників процесу. Взагалі нічого цього не було. І зі спливом часом ці всі ризики відпали і зникли. Тому я вважаю, що враховуючи особу обвинуваченого Весімлі і особу обвинуваченого Голієва, якщо суд сьогодні прийде до висновку, що є підстави змінити міру запобіжного заходу, то я вважаю, що будь-яка інша міра запобіжного заходу, не пов'язана з триманням під вартою, буде такою, що не порушує вимоги кримінального законодавства, права учасників процесу, в тому числі і права потерпілого. З урахуванням того, що прокурора, незважаючи на те, що докази письмові вже досліджені судом, немає посилання на ці ризики та доводи, які передбачені статтею 177, тому я вважаю, що потрібно скасувати ухвалу судді. Достатньо екрану беремо, Canlı kalmıyor. Ухвалити нову ухвалу, якою задовольнити цінну скаргу, або з врахуванням старого часу на сьогодні, і це буде прийнято частково звільнити мою апеляційну скаргу відносно одного іншого обвинуваченого і застосувати будь-яку іншу Це якраз була підстава для того, що я вибрав цей ризик. Все ж таки ми звернемося до точного ваші апеляційні вимоги, оскільки в апеляційних скаргах зазначені апеляційні вимоги щодо Весімілі, так і Голієва. Ви просите, перше щодо Весімілі, то ви просите що? На момент подачі апеляційної скарги, виходячи з тих обставин, які тоді існували, а саме було питання поміщення, я в апеляційній скарзі просив дати дисциплінарний акт на особисту порушення. Враховуючи, що на даний час
порушителя не було зміни то я прошу змінити міру запобіжного заходу з тримання під вартою на будь-яку іншу незнайому. А відносно Гулієва пана залишити, як зазначено, тільки ці скарги на ваше дитину. Згідно мотивальної частини, він саме керувався множинністю ризиків, які зазначив в своїй ухвалі. І тому саме з цього виходив, коли продовжував тримання під вартою моїм під захистом. Однак згодом, коли виявив помилку, ну коли захист виявив цю помилку і подав клопотання про виправлення описки, то, звичайно, суд першої інстанції виправив цю помилку, але процесуально ми розуміємо, що він виправлення описки не може вже змінити міру запобіжного заходу. Процесуально це неможливо. Тобто, з однієї сторони, я хочу вам, шановний суд, показати, що дійсно суд погодився, що допустив помилку, але виправити її цілком, да, у 100% спосіб він не зміг, тому що як були підтримання під вартою міра запобіжний захід, так і залишилося. Тому ми звернулися з апеляційною скаргою і доводимо вам і просимо, шановний суд, звернути увагу на це. Тому що наразі саме суд апеляційної інстанції має процесуальну можливість усунути ці порушення, які допустив суд першої інстанції. Хочу зазначити, як сказав мій колега, дійсно станом на ухвалення оскарженої ухвали, так, про продовження міри запобіжних заходів. 17 місяців Гасімліта Гулієв знаходився під вартою. На той час, на той день вже були досліджені всі докази, були допитані свідки, були допитані частково свої пояснення під знімачення. Тобто ризики, що приховувати там будь-які речі, вони на когось об'єктивно не були бути. І з цим прокурор подав питання лише один ризик. Крім того, були про те, що у наших постійних. Ми подали відповідні клопотання про долучення суддів до лучів, те, що о якісних мають місце проживання, були надані договори оренди. Також було заслухано, зокрема, суд першої інстанції головуючий пересвідчився, що наявний у судовому засіданні та особа, яка подала перевіщення, як одному, так і іншому, перевірив його право власності на це житло. І я, зокрема, до суду апеляційної інстанції надав ці договори, що суд також апеляційної інстанції мог пересвідчитися, що вони можуть, відповідно, наприклад, перебуваючи під тим же домашнім арештом, виконувати всі покладені на них процесуальні обов'язки. Тому, знову ж таки, будучи під вартою вже 17 місяців, знову ж таки, прокурор не просто повинен був обмежитися формальним клопотанням. Цього вже було замало. Оскільки цього було, можна так сказати, достатньо на початковій стадії судового слідства, то вже по спливу такого значного часу цього явно було замало. І він повинен був не просто клопотання подати, а надати докази саме того, що навіть той один ризик, який він залишив, має, на думку прокурора, ну, реальне настання цього ризику. Цих доказів, звичайно, на відміну від захисту, додано
не було. Тому суд обмежився лише тими доводами, які містилися у самому клопотанні без будь-яких підкріплень, як документально, так і будь-якими іншими доказами. Тому, шановний суд, я прошу звернути увагу на ці порушення. Я підтримую доводи свого колеги і прошу врахуватися при постановленні цього судового рішення. Екран кадрін, достатньо. Екран кадрін. Дає апеляція ще на Павлова. Звісно, на щодо апеляції, я все захочу, щоб все це було зафіксовано. Я перед тим, як почати, во-первых, я хотів би спочатку і висказати, щоб моє висказування і просьбу, і як це заявлення в усній формі прийняли європейські права чоловіка, омбудсмен України, омбудсмен Азербайджана, Красний Крест, всі структури, які є тільки по тим речам, коли чоловіка держать як пленного і незаконно содержать. Першим ділом я хочу, щоб це було все зафіксовано. І второе, я хочу, щоб прошу господина Зеленського відкрити уголовне діло по відношенню цих суддів. Потому что три суда, которых они нас не приводили, проводили без нас по особо тяжким статьям, обманули консула государства Азербайджана, который в братских отношениях недавно выслал 900 тонн гуманитарной помощи, как не раз высылала Украине. Чтобы вы дали что-то того, почему, как вы отнеслись. Вы сейчас поняли, что понять, что из ваших коллеги судей армянов не чувствует, так что я незаконно 8 лет. Без доказательств, без улик. За год и 8 месяцев я еще сказал как пленный. 18 мая решение апелляционного суда, ваше же здание подтверждает того, что в зал суда были удалены диски, подтверждает то, что наши суды были проведены без нас, без переводчика, без адвоката. И даже на видеосвязи сказали. Все остальные, которые два суда были апелляционные по видеосвязи, они были проведены без переводчика. Это тоже по особо тяжким статьям правонарушения, который по особо тяжким иностранным гражданам не имеет права так проводить. Хочу отметить еще то, что ваш прокурор, который квалификацию сделал статьи «Разбой», по 4-й части «Похищение человека и оружия», за год и 8 месяцев ни разу не спустил свои риски. Но были допрошены на тот момент и свидетели, и которые, они говорят, которые свидетели, которые не имеют отношения к уголовному делу. Я хочу отметить, что судья в своей ухвале отметил то, что он не имеет хотение допросить или послушать понятых. Но он должен был по Уголовному кодексу Украины обязан их допросить, потому что на момент обыска в машине, в квартире не было переводчика, не было гостиномиссера Гулиева Степана. Были проведены обыски без разрешения суда. Я хочу отметить, без разрешения суда имеет проводить только в том случае, когда человек избегает или когда человек в розыске. А я, гостиномистер, сам сказал свое место, где я нахожусь, и сам же добровольно с Гулиевым Степаном протянули руки и все сделали. Они не имели права этого делать. Хочу отметить, самое главное, ссылаясь на те статьи, которые они нам отметили, они не имели права ссылаться, ставить на эти статьи, потому что личной экспертизы ноги не было проведено потерпевшего, якобы потерпевшего. Да, не было проведено, а это имеет правовое нарушение. Хочу отметить, что этот человек говорит, что он позвонил 102 в Чешском районе, но рассматривал Чеченского района в ГОМ отделение полиции. 102 по протоколу все должно записываться. Этого тоже нет. Нет видеосвязи, которую на груди у полиции тоже нет. И человек, который вызывает 102 полицию по его заявлению в Чеченском районе, который находится в гостинице, а рассматривает Чеченского района в ГОМ, это прямое дает нарушение всех прав человека, что они не имели права этого права. Уважаемые.
Следующее. Я это к чему говорю? Почему это? Русский язык не понимают. Я за год и 8 месяцев потерпевший, за год и 7 месяцев, извиняюсь, за год и 7 месяцев потерпевший ни разу не было проведено через секретаря установленной личности, не было. Потерпевший не подписывал заложенные показания. Судья Тиханский, который финансово был, чтобы нас дать срок, не позволил даже по моей просьбе по ухвале поехать в испанское посольство в Испании. И он вытащил его неофициальным сайтом Viber, который не имеет права, так сказать. Есть официальный государственный сайт Украины, европейский, который по видеосвязи устанавливается личность человека. Передайте з місць того, що з вашого дозволу, якщо можна буде коротко, так що стосується саме саме головне, щоб ви передали з місць того, що розумію. Тоді нехай продовжує, я зазначу те, що та вам іля бля самі серія, не состоять за внесен. Хочу отметить, що вот эти все правонарушения, то, что вы в данный момент выходите тоже по сети Viber, которые не устанавливаются в личности. Я не знаю, что вы общаетесь сейчас с прокурором Ринатом Кузьменко или с кем-то другим. Я этого не знаю. Его личность не установлена в данный момент, и нет официального того подтверждения, что вы общаетесь с этим человеком. Это раз. Второе. Хочу отметить, что на всех тех уликах, которые они подбросили, сторона полиции, следствия, оперы, ни на тому ноже, ни на пистолете, нету ни ДНК, ни отпечатки, ни Гасамой Мессира, ни Гулиева Сюпана. Но есть другие, и которым мы писали запросы, они этого не предоставляют. Хочу отметить, что прямых свидетелей не допускали к уголовному процессу с первого дня. Была угроза со стороны Кота, следователя, была угроза прямая свидетелю Усал Тахверзаде, который сейчас в данный момент находится в Канаде. Он готов через посольство тоже дать на это обвинение. Считывая вот эти все, то, что я вам прочитал, вещи, сторона украинского правосудия, украинский суд, показала полностью свою коррупционную систему, показала полностью о том, что здесь решают деньги и все остальное. И дала мне 8 лет, как Гулиеву Сюпану и Гасану Мессиру. Хочу отметить, что с 2014 года ваш бывший президент, который отменил Верховную Раду Справедливости, которая могла открывать уголовное дело по отношению судей, она распалась, после этого судьи начали вести беспредел. Я хочу еще тем не менее ответить, что человек, который говорит, что якобы у него, его похитили, или что-то у него украсть, на тот момент, когда было преступление, с 6 до 8 часов 9 июня, Гасым и Мессир Гулиев Степан были в ресторане «Тандыр», и это подтверждает GPS машины, которая была под арендой, и подтверждает свидетели, которые тоже там присутствовали. Помимо этого, полные ложные показания, потерпевшего и свидетеля, которые противоречат друг другу, и которые они не складываются, и ложь на сам на суде получил $1000 раз, $15 со стороны правоохранительных органов, ему были даны деньги, чтобы оклеветать Гасама Мессира. И закрыл суд и переназначил другую дату. У нас есть видеосъемка, которая была в трансляции перед 30 тысячами человек, которые все это следили и видели. Помимо этого, есть еще определенное то, что апелляционный суд не раз вовремя, не раз как теряется законная сила и первый санкции продления. 60 дней санкций. Я рассказываю, ничего нет. Я рассказываю про свою судьбу, решать моя судьба.
Здесь моя судьба решается. Это дает прямое показание, что судья, если улыбается в моем деле, уже это все всем ясно, что будет. Я хочу отметить, что я никому не позволю относиться плохо ни к азербайджанскому государству, ни к азербайджанцам, ни к ветеранам Азербайджана. Ваш судья, ваш прокурор на суде озвучил, что ветеран Второй Карабахской войны головорез. Этот диск был удален с зала суда, а этот диск должен быть прямой в Минюсте. И у нас есть подтверждающее решение апелляционного суда. Помимо этого, этот же прокурор не раз приходил в СИЗО, это утверждал в своих вопросах, когда с нами проводил. Наши материалы дела «Три тома» не было ни разу переведено нам на азербайджанский язык или как-то нам сказано. Во всех этих материалах мы это написали. С первого дня, 48 часов, не было нам вовремя. Да, у многих, кто нас подозревал. Но Техасский это не я как президент Абухова, это не и этим же нарушается закон двух граждан Азербайджана и скрывает определенное дело с уголовного процесса. Помимо этого, с уголовного процесса был удален и не открыт диск, который показывал с банкомата, кто вытащил деньги. Мы сами просили это, чтобы было понятно, кто это открывает деньги, но этот диск не открылся. На втором диске, который с торгового центра, с банкомата, было видно, что эти люди, которые снимали с банкомата деньги, похожи только на потерпевшего. И потерпевший сам обманул суд, что у него была одна банковская карта, но выяснил, что у него было два дубликата этих карт. Это на суде выяснилось. И помимо этого, когда это все выяснилось, прокурор сам встал Абуховского района и сказал, что это не Гастану Мисель, не Гули Степан. И хочу отметить, что ваши же правоохранительные органы следствия приняло заявление человека, который с 2018 года находится в психиатрической клинике, употребляет наркотические таблетки, который сам же выявил, сам привез эти документы, которые эти подтверждают. И снова же, эти документы приводятся армянами. Помимо этого, мы просили в отделении полиции Шевченковского района ГОМ материалы диска с первого дня 9 июня задержания около дверей. На что, когда приезжают туда две машины армяне, которые общались с прокурором и следствием, и хотели и нас по собаковым путем сюда затащили. Это армянского лобби. И ваши же правоохранительные органы нам описали, что типа у них в тот момент был обед, из-за этого у них камеры не работали. Это абсурд. Сейчас перейду именно к вашему обсуждению. Вы последнюю санкцию нам не провели. Последнюю санкцию вы провели без нас. Специально продлили время, чтобы эта санкция потеряла потеряла силу. Вы ее специально провели позже. После этого вы не привели ни Гасану Миселя, ни Гули Юсупана, и не вызвали на видеоконференцию. Обманули консула азербайджанского посольства, дипломата, который прямое лицо азербайджанского народа, азербайджанского государства, который братские отношения с Украиной. И вы же те же самые люди, которые ссорятся, имеете интерес того, чтобы поссорить Азербайджан и Украину. Вы сказали им, что ваш секретарь сказал, что судьи не хотят видеть Гасан Миселя, а Гули Юсупан приедет. На что они, ни Гули Юсупан не приехал. И второе, кто бы ни был, кто бы там ни сидел, вы диктуете именно законы уголовных Украинского кодекса. Свое личное неприязнь все оставляют за здание этого апелляционного суда. И когда одевается человек в мантию, он судья, и он трактует только законы, по которой в стране он находится. Вы не имели права говорить, что я не хочу видеть Гасана Миселя. Если бы вы на прошлом заседании, когда бы меня без повода выгнали из зала суда, и я проявил здесь свой краткий крик души, я этого не отрицаю, я этим снова нужно буду, я это снова сделаю, если кто-то по отношению меня будет неуважение относиться. Я никому не позволю ко мне без уважения относиться. Если ко мне кто-то снова будет меня без повода выгонять или как-то по-другому относиться, не выслушать мои слова, я буду вести себя так же. Вы после этого на суде не озвучили, что вы не допускаетесь к двум судам или к одному или к трем. Вы этого не сказали, но вы без разрешения, без повода сказали через своего секретаря, что вы не хотите видеть Гасана Миселя. Это уже прямое показывает то, что ваша неприязнь к нам. И я знаю, что сегодня то же самое, вы незаконно вывели решение. Второе. Вы же не знали, Burada zərət qaqtarır. Gəlin 20-20-sə. Buranı bağlayıram, uşaqlar. Buranı bağlayıram. Keçin 20-20-sə. Və bu kanala.
bu alayla bağlı. Elman Əhmədov 23-23-ə keçən. Buranı bağlayıram. Що предметом апеляційного ухвала району Бурського району суду. Якщо ми обвинуваченого, зачитайте, я вже закінчив поки. Якщо обвинуваченого є доводи щодо законності, незаконності, необґрунтованості рішення Бурського районного суду від 4 листопада 2022 року, то ми його слухаємо. Якщо він бажає казати щось інше, Уважаемый судья, который не знал русского языка, сейчас узнал, понимает русский язык и сказал, чтобы я не рассказывал про прошлое нарушение, сейчас начал говорить только о настоящем. Судьи, которые родились в Советском Союзе, которые лучше меня знают русский язык, но они типа нас не понимают. Хорошо, продолжим дальше. Ваши новые ухвалы по 40-й день ухвалы было тоже специально протянуто. Вы не привели нас, не гулялась супа. И нам нужен переводчик, а в СИЗО переводчика нету. Честно, я снова повторяю, вы специально чтобы потерял законный суд. И здесь, мой адвокат, который полин родитель, стал сказать вам, что у вас заканчивается санкция, будет а вы специально на вас и показывает снова то, с вашей стороны, пробил вручение. Перейду я к материалу. Судья, который Тиханский скрыл в уголовном своей ухвале, который на 40 до минимального, до одного риска по особо тяжким статьям. Он скрыл этого. Но после того, как я на следующем суде это озвучил, он типа сказал, что он этого не видел или что-то еще. Для нас, как граждан Азербайджана, это не имеет значения. И мы не позволим, чтобы кто-то играл в нашу судьбу или с нашей жизнью. Мы не какие-то преступники. Мы образованные люди, которые умеют себя защищать и умеют преподнести свое государство в хорошем лице. С вашей стороны было специально затягивание всего этого процесса. Что риски не сменились, он написал в ухваре, написал, что риски те же сами остались, а факт, риски были минимальные. И по всем определенным отметкам он мог, имел право полностью, даже не мог, он вынужден был поменять нам меру пресечения. Но он этого не сделал. А вы специально понимая и договорившись с Тихановским, знали, что нам дадут по беспределу слова, и последнее слово, и вынесение приговора в один и тот же день назначили, это уже доказывает того, что здесь в Украине законов нет. Здесь все друг другу руки моют, и у них все коррупционировано. Хочу отметить одно. Судья по закону кодексу должен был дать нам время для последнего, не дал. Хочу отметить, что судья не давал нам никаких. А вы берете на тот хлеб,
агрессора. И вы специально ведете именно провокационное отношение, ваша именно вот эта система, чтобы Украина и Азербайджан поссорились. И вы этого добиваетесь. И я прошу всех азербайджанцев всей Европы начать митинги, уже агрессивно, если они хотят, начать митинги в украинских посольствах и показать то, что мы не бросаем своих граждан. И Турцию тоже прошу. Прошу. Хорошо. Ви ж русского языка не знаєте, уважаємо все. Закінчив вислуховувати і обмежив обвинуваченого. Хорошо, все увидели? Гулієв. Все увидели. Все звернули. А ваше ну, пане, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, Будь ласка. Keçin bu kanala. Bu kanala keçin uşaqlar. Keçin bu kanala. Buradakılar keçin bu kanala. У нас проблемы с почтами, Валерий. Мы быстренько.
Keçin bu kanala. Çıxıram, buranı bağlayıram. Keçin bu kanala. Спокойно, ты зал. Оглашайся, правильно.